На новому кладовищі, яке, нагадаємо, розташоване за кілька кілометрів від міста на Львівській трасі, з'явиться освітлення. Відповідно до рішення виконавчого комітету міської ради, на це виділили 245 тисяч гривень. Хоч самі тернополяни цвинтар вночі зазвичай не відвідують, світло, кажуть, у комунальному підприємстві ритуальна служба насамперед потрібна охороні, щоб убезпечити поховання від вандалів. Планується поставити під станцію трансформатор. На цей рік, ще до кінця року, тобто за місяць часу там буде вже освітлення, тому що охорона більше року вже без освітлення і багато пам'яток вже поставлених, потрібно і вдень, і вночі охороняти, щоб було видно. Освітлення буде прожектор на територію поховання освітлюватися і охорона, звичайно. За словами Сергія Тлумацького, наразі на новому кладовищі є вже близько тисячі поховань.